Це сектор максимального рівня безпеки Дніпропетровської виправної колонії. Тут відбувають покарання люди, на руках яких кров десятків жертв та лідери злочинних угрупувань. У цих стінах уперше відбувається нетипова для таких закладів подія. Засуджений довічник, у минулому відомий кримінальний авторитет Дніпропетровщини, проходить обряд хрещення та вінчання. Пусть любов їх прибуває, пусть ще сильніше Господь зажигає цей огонь Божої любові в їх серцях. Олександр перебуває за ґратами вже більше 15 років. Запевняє, усвідомив свою провину та розкаюється у тому, що часто-густо переступав норми закону. До ув'язнення його ім'я було чи не найпопулярнішим в кримінальних хроніках. На його рахунку – вбивства та вимагання. Жителям Дніпропетровська він запам'ятався тим, що відрізав голови трьом людям, щоби підкинути їх своєму кримінальному супернику. Сьогодні ж Олександр знайшов сенс буття в служінні Богові. Ці емоції трудно передати словами. Я благодарю Бога за те, що він дав мені мою жену, прекрасну, умну жінку. Як ми через водне хрещення заключаємо завет з Богом і вступаємо в завет, так же ми повинні через вінчання, було побудження, вступити в завет друг з другом перед Богом. Незважаючи на багаторічне ув'язнення, Олександр залишився коханим чоловіком та батьком. Світлана чекала цієї миті вінчання, більше 17 років. Зараз ледве стримує емоції. Ой, сложные эмоции, такие внутри бурлят. Я очень рада, что я осталась с этим человеком, и ничего нас не разлучило. Пастор Сергій займається духовною опікою засуджених більше 5 років. Говорить, що Олександр – один з тих, хто дійсно покаявся у своїх гріхах. Адже своїм прикладом навертає до віри інших засуджених. Множество присутствує людей, які просто притворяються віруючими, щоб визвати якусь положительну реакцію зі сторони адміністрації колонії. Але Олександр на самом деле є настоящим віруючим. Тоді чоловік садиться в тюрьму і багато років, то його чекати не готові. Але в даному випадку чоловік вже сидить 17,5 років, і жена вірна йому, жена їздить к нему, жена чекає його і вірить, що він вийде відсюди. Донедавна про подібні привілеї для довічників годі було й говорити. Такі засуджені спілкувалися з рідними тільки через залізні грати та лише по кілька годин один раз на 3 місяці. Розрішаються длительне свідання, чого раніше не було в законодавстві з близькими і рідними. По їхній просьбі, або по ініціативі релігіозних організацій, розрішається осуществляти релігіозні обряди. Світлана та Олександр упевнені, рано чи пізно вони зможуть обійняти один одного. Але вже по той бік колючого дроту. Анна Трушова, Тарас Іванов, 9 канал, новини.